Окупаційний суд призупинив роботу бахчисарайського кафе «Салачік» до усунення порушень, які нібито були виявлені під час так званої прокурорської перевірки. Після анексії Криму російські силовики регулярно проводили обшуки у цьому закладі. Воно належить Марлену Асанову, якого російські окупанти вже більше півроку тримають під вартою. Його і ще 5 кримських мусульман затримали під час обшуків у Бахчисараї жовтня минулого року, і тепер вони фігуранти бахчисарайської справи про так званий тероризм. Фактично, «Салачік» закритий з 27 квітня після візиту судових приставів. Сьогоднішнє порушення – це тиск окупантів на Марлена Асанова, вважають захисники. Я вважаю, що це давлення оказується на сім'ю Марлена Асанова, так как собственницей данных участков является Диляра Асанова, мама Марлена Асанова.